У 2003 році в маленькій будівлі, котра колись належала радгоспу, почала працювати добровільна пожежна дружина. Через 10 років тут сформували пожежно-рятувальний пост, який обслуговує Велику Добронь та навколишні населені пункти. У нас виходить за рік до 50 викликів. Обслуговуємо ми 14 населених пунктів, це по виклику номер 1 Ужгородського району. Ну, нас залучали на пожежі Батєво, Боутрадь, Горондач, Омолин, села Мукачівського району і Береївського району. Більшість коштів на реконструкцію пожежної частини виділили із сільського бюджету. Кошторис цієї споруди – 1 250 000 гривень. Із них сільська рада дала 780 тисяч наші власні кошти. Майже всі кімнати пожежної частини поки що порожні. Однак у майбутньому їх планують заповнити меблями. Збираються дати рятувальникам Великої Добруні і нову техніку. Тому що з'явилася можливість після добудови ще одного гаражу поставити тут ще один пожежний автомобіль. А по нормам, з всім нормам, в кожному депо має бути 100% резерв пожежної техніки. Найближчим часом, я думаю, до нового року ми поставимо тут на чергування ще один пожежний автомобіль. Призначене нове приміщення і для тренувань, які проводять щотижнево. Загалом штаб посту Великої Добруні складають 17 рятувальників.